партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас! В ефірі телеканалу ТВ4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Руслана Гриньо. У багатьох країнах світу у третю неділю червня відзначають День батька. Перше про це свято заговорили у Сполучених Штатах Америки. Наразі активно День батька відзначають у Франції, Великобританії, Нідерландах, Китаї та інших країнах світу. Якою ж буде погода 16 червня, дізнаємось вже за мить. Прогноз погоди на 16 червня. На Тернопільщині 16 червня прогнозують мінливу хмарність, вночі без опадів. Вдень місцями короткочасні дощі, грози, град. Вітер північно-західний 9-14 метрів за секунду. Вдень поривчастий. Температура повітря вночі 12-17 тепла. Вдень 24-29 тепла. Привіт, мене звати Даринка. Я прочитаю погоду в Тернополі на 16 червня. Прогнозують мінливу хмарність, вночі без опадів, вдень короткочасні дощі, грози, град. Вітер північно-західний 9-14 метрів за секунду, вдень поривчастий. Температура повітря вночі 14-16 тепла, вдень 26-28 тепла. Я хочу передати привіт моїй мамі і всім рідним. Ось такою буде погода 16 червня. Я бажаю вам гарного настрою, завжди сприятливої погоди. Хай вам щастить. До зустрічі. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.